Що, браточки? Погнали, ми тупочки. Є, починай. Я Растаман пацан, бою растаманський клан. Маю чотки пацанів, у нас дуже жорсткий клан. Всім лівим пацанам стукаєм по головам. Удари вилітають, аж у хуїв вандам. Стоїмо, стоїмо, і двойки різко викидаєм. Куда кому попасти, ми це дуже добре знаєм. Відпочиваєм, лєшка, закуска, півасик. Біжуємо до ранку, і з нами песний барсик. Любим подути трубку миру, в голові туман. Всіх пацанів накрило, це охуєнний план. Ну шо, братан, як ти себе почуваєш? Нормально? Та ні, братуха, ти вмираєш. Та ні, братан, тобі зараз дуже піздато. Хтось любить шоколадку, а хтось солодку вату. Та ну, добре, нормально, ми поміняємо тему. Дев'ять сігарет зараз, я зламав систему. Хто ми, пацани, братва? Кінь ти, браточки, ми не сігуни. Ми пацани, дубочки, тяжко у шата. Ти нас, коли ми разом, той, хто проти нас, де нас, хуєрам заразом. Що ти, пацан, розчихляєш, ти ще в життю ніс не знаєш. Вище руку піднімай, свій келішик розливай. Свій келішик я тримав, піднімав, перевертав. Було тяжко в життю, падав та завжди в тобо. Падав дощик за вікном, прямо на мою траву. Не косіть добрі люди, бо за неї я порву. Посадив давно насіння, проросло та не зерно. Показало своє листя, поливав її давно. Люди в селі охуїли, що за дивна ця рослина. Що маленькі має шишки, а її бажить як машин. Не дивуйтеся, братішки, бо я мамин садовод. Сильно любим жорсткі шишки, нам потрібний кислород. Оздоровте, мій братішка, хочеш трохи подиміти. Шняга сильно накриває. Можеш космос полетіть, що ви, пацани, братва. Все нормально може бути, любим віпити 100 грам. Любим баняки кігнути. Хто ми, пацани, братва? Кінь ти, браточки, ми не секуни. Єруся, ми, пацани, дубочки, тяжко у шата. Ти нас, коли ми разом, той, хто проти нас, йде на хуй раз за разом. Раунд!